Спрощу вираз. У дужках b мінус 4 в квадраті плюс дужка b мінус 1 помножити на дужку 2 мінус b. Спочатку розкроємо перші дужки за формулою a мінус b квадрат дорівнює a квадрат мінус 2ab та плюс b квадрат. Застосовуємо. B в квадраті мінус 2 помножити на b помножити на 4 плюс 4 в квадраті. Та розкриваємо ті дужки. Плюс b помножити на 2 та помножити на b. B помножити на 2 це буде 2b. Та b помножити на мінус b, це буде мінус b квадрат. Мінус 1 множимо на 2, та мінус 1 множимо на b. Тепер, мінус 1 помножити на 2, це буде мінус 2. Мінус 1 помножити на мінус b, це буде плюс b. Дорівнює. Виконаємо дії. B квадрат. Мінус 2 помножити на 4 – це буде мінус 8, та помножити на b – це буде мінус 8b. 4 у квадраті – це буде 16, плюс 16. Другу частину переписуємо. Плюс 2b мінус b квадрат мінус 2 плюс b. Дорівнює. Тепер знайдемо подібні доданки. B квадрат мінус B квадрат мінус 2 та 16 B та 2B і 8B мінус 8B. Тепер виконаємо дії. B квадрат мінус B квадрат – це буде 0. Напишемо. Мінус 8B плюс 2B – це буде мінус 6B. Мінус 6B плюс B – це буде мінус 5B. 16 мінус 2 – це буде 14. Плюс 14. Спростила вираз. Завдання виконане.